Конфлікт між сусідами у закарпатському селі Заріччя. Шість сімей самовільно звузили старе русло річки Іршавка. Люди засипали його землею і садять там городину, укріпили береги бетонними загородами. Через те щороку під час паводків затоплює цілий сільський мікрорайон з майже 200 будинків, впевнені інші селяни. Місцеві водники ще 12 років тому наказали сільській раді розчистити старе русло річки. Досі цього не зроблено, бо троє з порушників цю землю вже приватизували. Конфлікт між сусідами у закарпатському селі Заріччя. Шестеро господарів засипали частину старого русла річки Іршавка землею і саджають там городину. Одні свої обійстя впритул до старорічя укріпили бетонними підпірними стінами, інші – шинами від вантажівок. Селяни скаржаться, русло звузилось і через це щороку підтоплює майже 200 будинків. Він збудував підпірну стінку, розширив собі земельну ділянку і засипав старе русло. Люди кажуть, старому руслу понад 100 років і під час повенів воно розвантажувало основне річище. Раніше сягало 30 метрів у ширину, тепер же на третину вужче. Як було давно, при наших вітцях, дідах, вода йшла спокійно. А сяк держить 3-4 сутки вода, що у нас вулицями тече вода по пояс. Коли повінь починається, коли вже вдома заходить, так що чоботи лється, знаєте, як то, бо зимою, вночі світло пропадає, газ згасне. Старе русло Іршавки проходить через город Тетяниної школи, де колись була річка, ростуть могутні дерева. Про водоохоронну зону і дотримання її меж жінка чути не хоче. Каже, уся ця земля – її приватна власність. І це моя приватизована земля. Починати треба утить із великої ріки чистити, тому що вода приходить утить. Перша вода приходить туди, а потім у нас дійде все. Протяжність старого русла Іршавки, що йде майже паралельно з новим, понад 3 кілометри. 4 роки тому водники розчистили його нижню частину. Верхня – звужена і захаращена. У сільраді виправдовуються. Нічим зарадити не можуть, адже не мають до староріччя доступ. Землі впритул до середини старого русла роздали селянам майже 15 років тому. Зараз, фактично, вже коли є державні акти, їх або судом треба скасовувати, або щось робити. Вихід один, кажуть місцеві водники, селянам треба навчитися між собою домовлятися. Люди зіткнулися з лихом, яке створили самі. Бо ще 30 років тому звели цілий сільський мікрорайон у небезпечній зоні, на місці колишніх колгоспних полів. Їх споконвіку затоплювало. Водозахисна система тут розрахована на сільгоспвугіддя, а не на забудований квартал. Її треба реконструювати. Треба розробити нормальність з отриманням всіх вимог, нормативів, розробити проект і його здійснити. Вирішити, прийняти, так сказати, рішення на проєктування і, більше того, дозволити будівельникам виконати роботи. Це тільки в силі самого села. Заріччя – заможне село із суцільним земельним безладом. Люди заробляють на ранній городині, продають її по всій Україні. Теплиці з овочами туляться одна до одної навіть на берегах річки. Будинки самовільно вже зводять на меліоративних землях, кажуть водники. Селяни нехтують законами і не дотримуються елементарних обмежень. Через це і страждають. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV.